Інформацію про паралельні світи ретельно оберігають від пересічних громадян. Але у бажаючих помандрувати між світами шанс є. Парапсихологи стверджують, портали не мають точного місця знаходження, бо відкриваються вони не ключем, а свідомістю. Досвіди усвідомлених снів вказують, що мандрівку до іншого виміру можна здійснити без будь-яких приладів. Відбувається така подорож у глибинах нашого розуму. Невже паралельна реальність – це лише змінений стан свідомості? Це ж начебто найпростіший шлях – штучно відключитися від реальності і поринути у незвіданий світ. Але є ризик, від якого ніхто не застрахований. Така мандрівка може завдати значної шкоди психічному здоров'ю. До речі, про це відверто попереджають прихильники експериментів над собою. Але є багато свідчень, що люди потрапляли в паралельні світи, як то кажуть, при пам'яті, не змінюючи свого стану. Мандрувати порталами може кожен. Для нього не обов'язково навіть відривати голову від подушки. Стан сонного паралічу – ознака проникнення в іншу реальність. Такий висновок зробили дослідники сновидінь. Сонний параліч – це специфічні відчуття на межі сну і дійсності. Коли тіло не слухається, людина не може поворухнутися, але все бачить. И что происходит тогда? Вот я проснулась, если это я проснулась, кажется, что я уже бодрствую, при этом пошевелиться я не могу. Естественно, у человека возникает паника, страх. Это длится, ну, максимум пару минут. Но эти пару минут кажутся вечностью. Учені підрахували, що у такий стан потрапляли 40% людей на Землі. І багато хто з них зустрічався зі створіннями іншого світу. Середньовічні літописи сповнені історіями про суккубів та інкубів. Вони приходили до людей вночі заради статевого зв'язку. Із давніх давен відомо і про так званих домових. Ті, хто зустрічалися із ними у напівсні, відзначали, що не бачили їх, а відчували. Людям здавалося, наче щось натискало на груди, заважаючи дихати. Ортодоксальні науковці пояснюють явище сонного паралічу фізіологічним порушенням сну. Тоді чому ці видіння майже однакові у різних людей? Відповідь знають парапсихологи. У напівсні ми здатні бачити світ таким, яким він є насправді багатовимірним. І відчуваємо присутність істот із паралельного виміру. Чоловік бачить те, чому його навчили бачити, либо видит то, что необходимо видеть для того, чтобы сохранить свою жизнь. Очень часто мы не видим очень многие объекты, влияние которых на нашу жизнь, по нашему мнению, или в результате там, какого-то эволюционного развития, является недостаточно важным. Неймовірно, але в Малайзії є ціле плем'я, яке буквально живе у вісні. Це синої. Для них сон – це реальний паралельний світ. На відміну від нас, представники цього племені якимось чином навчилися жити водночас у двох світах. Здатність усвідомлювати себе під час сну вони мають ще з раннього дитинства. Але головний секрет синоїв – отримання подарунків у вісні. Це може бути що завгодно. Вирішення проблеми, яка мучила вдень, створення пісні, танцю чи малюнка. Вони навіть замовляють предмети, які наступного дня буквально самі потрапляють їм до рук, а точніше матеріалізуються. Для синоїв сусідство із паралельною реальністю – це не вигадка, а звичайне життя. Тема керування сновидіннями так захопила людство, що наприкінці минулого століття в Америці навіть з'явився інститут усвідомлених сновидінь. Существует на самом деле много способов выйти в сознательное сновидение. И как бы один из таких способов описан у Кастанеды. Об этом многие знают. Да? Нужно посмотреть, вспомнить во сне и посмотреть на свои руки. На самом деле есть способы вращения вокруг собственной оси, есть способы когда-то вот проснуться, посмотреть на часы. Как бы очень многие из нас в детстве использовали другие, да, варианты. То есть когда ты хочешь проиграть какую-то историю, например, во сне, перед тем, как заснуть, ты об этой истории думаешь, ты представляешь ее себе,
А потом, потихонечку, как бы погружаясь в сон, продовжуєш цю історію вже во сні. Усвідомлені сни – це небезпечно, попереджають психологи. Смерть у такому сні може стати реальною. Але це не лякає тисячі мандрівників у країну сновидінь або паралельну реальність. Адже там вони можуть зустрічатися та навіть спілкуватися не лише з друзями чи знайомими, але й з різними невідомими істотами. Деякі мандрівники стверджують, що отримали під час таких зустрічей нові знання та досвід. Люди, які цілеспрямовано використовують можливості усвідомлених снів, називають себе дрімхакерами. Вони впевнені, у майбутньому подорожі світом снів спричинять революцію у медицині та комп'ютерних технологіях. Той, хто навчиться з'єднувати світи, стане людиною майбутнього. Ти як би существуєш в двох пространствах. Ти спиш, і в то же время ти контролюєш свій сон. Тобто, відчуття, є неке відчуття роздвоєності. Тобто, ти одновременно наблюдаєш за собою спящим, который находится в состоянии погружения, и в то же время ты контролируешь неким сознанием все, что происходит у тебя во сне. Людей з давніх давен вабила альтернативна реальність. Чаклуни та шамани досягли великої майстерності у подорожах паралельними світами. Протягом століть амазонським шаманам, провідником до інших вимірів, служила аяуаска. Це рослина, ліана, з якої готують напій. Коли його випито, шамани співають вібраційні пісні, що занурюють людину у світ духів. Знахарі звуть аяуаску духом-провідником. У подорожі з ним можна знайти відповіді на будь-які запитання, побачити істину та всі причинно-наслідкові зв'язки. За твердженнями шаманів, це таїнство може вилікувати будь-яку хворобу. Когда человек принимает подобного рода препараты, нужно понимать, что вскрывается все то, что у него находится в подсознании, то, что давно похоронено. Это могут быть и страхи, и какие-то запреты, переживания, какие-то травмы ранее похороненные. Сейчас они вскрываются. Мало того, что они вскрываются, они еще и переживаются во много крат сильнее и интенсивнее, чем это было в момент травмы. И человек с этим сталкивается. Журналістка Кіра Салак із National Geographic особисто брала участь у церемоніях айоаски. Це подорож у паралельній реальності за допомогою досвідченого шамана із використанням зілля. У своїх репортажах вона надає детальний опис подій та розповідає про фантастичний і повчальний досвід мандрівок іншими світами. Та найбільше її вразило те, що шаман-провідник бачив точнісінько те саме, що й вона. Це і підтверджує існування паралельного світу, яким подорожувала свідомість. Нещодавно дослідники з Оксфорда буквально приголомшили наукову спільноту. Вони експериментально підтвердили відому математичну теорію Гю Еверетта. Сучасні фізики стверджують, існує безкінечна кількість вірогідних всесвітів, заселених безкінечною кількістю нас. Від усвідомлення цього можна збожеволіти. До того ж, учені кажуть, що усі ці копії існують одночасно. Пояснити це може на прикладі канату. Він складається із великої кількості перекручених мотузок. Саме так упаковані і паралельні всесвіти. Цікаво, а чи можемо ми переміщатися, перескакувати із нашого світу у паралельний і мінятися місцями з нашою копією? Неймовірно! Але наші наміри, емоції або думки формують реальність. Що пощастило з кар'єрою, коханням та грішми, слід відповідним чином налаштуватися. Саме цим займається нова наука – квантова психологія. Заснований Стівеном Волинський інститут квантової психології у США розробляє методи переміщення між вірогідними реальностями. Абсолютно все у цьому світі складається з атомів. Кожна думка – це імпульс, випущений у Всесвіт. Цими імпульсами ми буквально притягуємо до себе інший вимір. Квантова психологія стверджує, що наш фізичний світ – це безпосередній результат наших думок.
квантовая психология занимается изучением полей человека и тем, как человек влияет на окружающий мир. Все, что мы видим вокруг нас, это все результат сознания человека прошлых поколений, которые мы сегодня черпаем. Поэтому мы можем менять нашу реальность нашей мыслью. Мы можем думать свое будущее хорошее, замечательное, счастливое, и оно будет. Все, что человек думает, всегда воплощается в жизнь. Просто мы не всегда умеем это заметить. Наша свідомість – це квантовий стан матерії. Професор фізики та астрономії Пенсильванського університету Макс Тегмарк впевнений, усі світи, які можливо вирахувати математично, існують насправді. Він запропонував ще одну теорію, яка здається неймовірною. Квантову свідомість можна дослідити лабораторно. Якщо людській свідомості притаманні властивості квантів, вона може проникати у будь-які виміри, як роблять це найменші частки Всесвіту. Сознання чоловіка – інструмент, який дан тільки человечеству, потому что мы можем творить реальность, и творить реальность свою, творить реальность параллельную. Во время того, когда мы мечтаем, о чем-то думаем, мы частицу заряжаем информацией. И эта частица начинает излучать торсионное поле. Торсионное поле очень быстро распространяет информацию. Оно может быть во всей Вселенной, может быть рядом с вами. И творит миры. Параллельные реальности. Наша реальность, чем больше мы думаем об этом хорошего, тем больше у нас вероятность создать наше хорошее будущее. Следовательно, сознание наше универсально, оно может все. Наш мозок – це багатовимірна машина. Такого висновку дійшли швейцарські нейрофізіологи і зробили новий опис його архітектури. У людському мозку 86 мільярдів нейронів. Зв'язки між ними поширюються у всіх можливих напрямках і створюють мережу, яка формує нашу свідомість. Завдяки комп'ютерному моделюванню учені виявили, що наш мозок має 11 вимірів. Реагуючи на стимули, він створює структуру із багатовимірних блоків. Для опису теорії струн теж знадобилося 11 вимірів – збіг чи закономірність. У паралельних всесвітах існує нескінченна кількість копій нашого світу, а отже і копій кожного з нас. Здається неймовірним, але ще неймовірніше усвідомлювати, що наш особистий вибір може потягнути за собою цілу окрему реальність. Або навіть не одну, якщо наш мозок дійсно працює в режимі 11D. А може все ще набагато складніше та цікавіше, і мозок самостійно контролює виміри, що пов'язані з нами. Всесвіт не відстежує, що відбувається у його куточках, так само, як ми не слідкуємо за роботою клітин нашого організму. Йому важливо одне – життя має тривати. Дзеркальним світам краще не перетинатися. Це може бути фатальним. Антипод нашого світу складається з антиматерії і здатен знищити усе живе і неживе. Якщо велика кількість антиматерії зустрінеться з матерією нашого світу, відбудеться вибух неймовірної сили. Проблема заключається в тому, що, согласно теорії множественності мірів, ми з ними не можемо соприкоснутися. Ну, от в прямому смислі ми не можемо путешествувати через вот эти две, ну, как бы, типа, путешествовать в другую вселенную, потому что мы не знаем, ну, если честно, это вроде как очень много энергии займет, настолько много, что в этой вселенной не хватит энергии, чтобы переместиться в другую вселенную, грубо говоря. Наша планета вкрита безлічю підземних комунікацій. Ми регулярно їздимо крізь прорублені у горах укріплені тунелі. Такий тунель можна прокласти і в космосі, аби дістатися паралельного Всесвіту. Фізики називають його кротовою норою або червоточиною. Щоб зрозуміти, що це, можна уявити яблуко і черв'яка, який проточив прохід з одного його боку на інший. Кротові нори скорочують шлях до інших світів. Але щоб ними подорожувати, потрібні абсолютно нові технології і сміливість, аби здійснити цей стрибок у незвідане. Технологія базується на теорії відносності Ейнштейна, яка пропонує викривити простір так, щоб дві точки Всесвіту поєдналися.
крізь кротову нору між ними можна буде переміщатися миттєво. Тобто ми, в принципі, розуміємо, що якщо доработати деякі уравнення, якщо доділити там кое-що, то можна, в принципі, може бути, створити червоточину від іменно екзотичної матерії. Нам не вистачає для створення червоточини, тому що Хокінг коли-то так доказував це математично, опять же таки, да? В реальності до цього ще... Теоретично можна застрибнути у нору, пройти невелику відстань і вистрибнути в іншій галактиці. Головним будівельним матеріалом для кротової нори є так звана екзотична матерія. Так, вона дійсно екзотична, бо її ще ніхто не бачив. Але теоретики вважають, що вона існує. Отримати її можна з темної матерії, яку вже довго шукали вчені. Нещодавно її нарешті зафіксували на виході з центра нашої галактики. Якщо вченим вдасться дослідити екзотичну матерію, мандрівки між всесвітами стануть настільки ж простими, як перехід через двері до іншої кімнати.